овен. Не дивуйтеся і не турбуйтеся, якщо сьогодні не зможете зрозуміти поведінку когось із своїх друзів або домашніх. Їм іноді з вами теж нелегко, так що ваші почуття взаємні, але на щастя це ненадовго. Тілець. Ви відчуваєте необхідність щось змінити в стосунках, які для вас дуже важливі. Це може бути ваша друга половинка, дитина або близький друг. Але в будь-якому випадку вам пора зайняти більш активну позицію і взяти ситуацію під свій контроль. Близнюки. Вам краще зайняти більш стриману позицію, навіть якщо ви і не схильні до миттєвих поривів. Сьогодні один з тих днів, коли хід ваших думок занадто заплутаний для будь-яких суперечок. Рак. У вас з голови не виходить якесь дуже важливе питання, але відповідь на нього набагато простіше, ніж ви думаєте. У потрібний момент вас відвідає натхнення, а поки не поспішайте. Лев. Сьогодні ви будете готові відпустити зі свого життя когось або щось. Але це тільки на краще, хоча вам потрібен час, щоб це зрозуміти. Діва. Зосередьтеся на своїх творчих ідеях, у вас буде для цього достатньо часу. І до того ж, у вас є шанс випадково додуматись до того, що свого часу принесе вам багато користі. Терези. Так чи інакше, сьогодні вас чекає спілкування з великою кількістю людей. І це може почати зводити вас з розуму. Адже одна справа – пройтись по людній вулиці, і зовсім інша – знайти сили і час поспілкуватися з кожним, хто вам зустрінеться. Скорпіон. Сьогодні зовсім випадково ви можете зробити щось дуже хороше для себе. Це нікого не образить, так що ви можете розслабитись і отримати задоволення від своєї милої помилки. Кожен хотів би бути на вашому місці. Стрілець. Вас може охопити страх перед майбутнім, але навряд чи в даній ситуації ви зможете зробити щось більше. Перш за все, вам потрібно заспокоїти друзів і членів сім'ї, адже їх ця неясність лякає ще більше. Козиріг. Ви поб'єте оточуючих своєю готовністю допомогти всім, в тому числі і незнайомим людям. Адже ваша енергія сьогодні не тільки сильна, але й спрямована зовні. Ви зможете заробити додаткові бонуси, якщо використаєте свої сили з розумом. Водолій. Сьогодні ви не в найкращій формі для суперечок і дискусій, і вас це надзвичайно засмучує. Але в кінцевому підсумку ваша здатність підлаштовуватись під мінливі обставини допоможе вам пристосуватись до нових умов гри. Риби. Ваша енергія сьогодні дуже сильна, щоб витрачати її на дрібниці і повсякденну роботу. Вам краще зайнятися благоустроєм будинку, плануванням або вирішенням глобальних завдань. А до звичайних занять ви завжди встигнете повернутись. Це був астрологічний прогноз. Хорошого вам настрою, на все добре!